Так, власне, оце ми заберемо. Ці речі заберемо. Ці документи. Так, зараз і сюди. Сергій Звілінський родом з Гуляйполя. Від початку повномасштабної війни чоловік допомагає вивозити особисті речі містян, які похапцем виїжджали через обстріли. Каже, до прифронтового міста приїжджає за змогою. Інколи й декілька разів на тиждень. Це, що власне попросили забрати з цієї будівлі, це фотокартки родинні і ось ці вишиванки. Власне, бо людині це було дорого. Ну і власне родинні альбоми. Сергій пояснює, деякі будинки вже розбиті вщент, тож відшукувати необхідне доводиться серед уламків. Попередньо люди чітко пояснюють, де і що могло б знаходитися в будівлі. Змоги приїхати забрати немає. Ну, відповідно, немає сусідів, близьких, які б могли, наприклад, приїхати забрати. Знайдені речі чоловік передає власникам. Якщо це фотографії чи документи, то разом із істориком Сергієм Білівненком їх оцифровують, розміщують на сторінці громадської організації у Фейсбуці, а далі висилають оригінал або копії родичам. Ми фотографували всі ці речі, він на сторінці гуляйпільських старожитностей викладав і запитував, може хтось впізнає, да, кому належать ці люди, ці речі. І писали так, відповідно, люди, які впізнавали своїх рідних, говорили і всі дякували. Нас самі, власне, знаходять, ну, грубо кажучи, так, люди, які виїхали. Ну, і ми багато вивозили, архіви вивозили місцеві, так, і там з друкарні вивозили. Ну, люди розуміють, що ми постійно катаємося, то і ми самі пропонуємо такі від послуги, що типу, можемо, якщо забрати, бо ми часто їздимо. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.